За призупинення навчання в усіх навчальних закладах області 33 члени комісії проголосували одноголосно. Рішення зачитав начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лєвінський. Основні тези, які були прийняті на комісії. Керівникам органів управління, відділів освіти, районних державних адміністрацій, міських рад, об'єднаних територіальних громад області призупинити освітній процес у закладах освіти області. Керівникам органів управління, відділів освіти, районних державних адміністрацій, міських рад, об'єднаних територіальних громад області, директорам закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти та закладів освіти обласної комунальної власності Тернопільської обласної ради призупинити освітній процес у закладах дошкільної, позашкільної, загальної, середньої освіти, професійної, професійно-технічної та вищої освіти на територіях області терміном до 03.04.2020 року включно. Тимчасово призупинити проведення масових заходів на відповідній території термін до 03.04.2020 року включно. Це практично остаточне рішення. Ми ще чекаємо постанову Кабінету міністрів, яке сьогодні було засідання Кабінету міністрів, і ця постанова має бути відповідно або сьогодні, або завтра вона буде вже в засобах інформації, і ми будемо також реагувати на цю постанову. Так, звичайно, ми ще будемо на рахунок пропозиції, це будемо ще остаточно збиратися і будемо шукати рішення, яке буде підходити всім.